якщо ви не розумієте, давайте зараз ми трошки поміксуємо, щоб at least a few Americans були тут in the middle. If you guys don't understand, we're just gonna do like a little test or kind of explain how it's gonna work. Окей. Добре, всі, хто тут мали бути, просто, будь ласка, ми вас запрошуємо, проходьте. На кожен клейм буде мати десь приблизно 10 хвилин дискусії. For each claim you're gonna have... Давай. Я не знаю, it's gonna be tough. Давай. Let's try it. Так, хто ще? Ага, дивіться. У вас є ще одна можливість, ще в нас одне крісло. Ми спеціально залишили ще одне крісло для бажаючих сюди сісти. Краще дівчина. Masha. We have one more spot, especially for Masha. Oh man, you start begging right away, man. There's some discussion first, and then we're gonna try. Whatever. Okay. One girl. Сюди, ще one spot left. Who wanna sit? Важна дівчина. Хто сюди? Не бійтеся, це нічого не буде. Хто? Так? Супер. Окей. Правила такі. В нас є перший всього QR-код. You can scan it, і там буде a few questions. I believe it's in both languages, right? You can answer the questions, or you can listen to the discussion and then answer them, and you're going to show up the results after the discussion is done. Or if you're like 100% sure what you actually want to go for, please, that's your time. Друге, що коли я задаю клейм, ці молоді люди, вони піднімаєте руки, і хтось один сідає, і ми маємо дискусію. Окей? Let's start. Поїхали? Добре. Я вірю, і перший клейм, що Бог вибирає, на кому тобі одружуватися. First claim is, I believe God chooses for who you to marry. З чим ти протестуєш? З тим, що Бог мені обирає людину. А хто вибирає? Наприклад, в тебе є вибір. Тільки що ми заспівали пісню, коли ми співали Jesus, you have it all. Ти маєш мою волю, моє серце, my dreams and everything. Jesus, you have it all. Я вірю, що твоє життя християнське почалося з самозречення себе як особистості, послушанні Христу, і ти віддала всього себе Христу, а зараз ти кажеш, що ти маєш вибір вибирати, на кому тобі одружуватися. Тобто ти рахуєш, якщо я віддаю життя Христу, Бог мене позбавляє волі? Не обов'язково позбавляє волі, але Писання, наприклад, нам каже, що волосся на нашій голові пораховано. Писання нам каже, що довіряй Господеві, а на розум свій не покладайся. Писання нам говорить, що хто хоче піти за мною, нехай зустрічається самого себе. Тому я вірю, що християнин, він настільки довіряє Богові, що він хоче, щоб Бог йому вибрав, на кому йому одружуватися. Не погоджуюсь. Чи дає Бог право вибору людини? Коли навіть він вже відносини з ним, коли він йому посвятив життя? Наша free will, наша свобідна воля, вона дуже є лімітована. Я вірю, що ти вибираєш між якою highway ти хочеш вранці поїхати. Ти поїдеш, you're either gonna go 77 or 480. You choose between highways. Я вірю, що ти вибираєш what kind of meal you're gonna have. Yes, you choose. Але Біблія каже, що ти не можеш вибрати навіть свій ріст, скільки ти маєш, наскільки ти висока чи низька. Ти дуже мало на що впливаєш. Друге... Але Бог мені дав вибір на мою долю. Ну давай подивимося. Ти знаєш, що таке ДНК? Знаю. ДНК, в твоєму ДНК є базова інформація, яку Бог в тебе заклав. Це не аргумент. Ну, дивись, мені Бог дав очі, мені Бог дав розум, і мені Бог дав вибір. Добре, можна я скажу, як твої очі, твій розум і твій вибір користуються? Давай я приведу на прикладі якогось хлопця. One guy show up on one conference, okay? Там багато дівчат. Conference ended in the hotel hall, right? The guy sees like 100 girls, and he's like, praise
Amazing. Який появився в тому коридорі, it looks like, how great is God, right? That's the song. І він дивиться на тих всіх дівчат, і твої редарі, твої хлопчачі редарі, все рівно з тої сотні дівчат дивляться за тим типом, який тобі приблизно подобається. Наприклад, вона висока, чорнява, коричневі очі, худенька. Ти ловиш ту, яка тобі подобається, яка в твоєму ДНА була закладена Богом зразу. Де таке в писанні написано? Це базова інформація. Привіт. Я одружений вже, і моє питання по поводу цього клейму, тому що давай вернемося трошки в час, коли нашим батькам вибирали, батьки наші не робили особовий вибір, там вибирали або батьки, або просто хлопець підійшов до пастора, сказав, і такий процес був. То я думаю, це нашим батькам або людям в той час дуже важко сказати, що їм Бог вибрав чоловіка в одруження, тому що за них вже батьки рішали. А чому ти думаєш, що Бог не впливає на батьків і дозволяє їм побачити краще, і вони вибирають? Я думаю, що в тій ситуації, в якій ми сьогодні знаходимося, тому і винуваті оці старші люди, які в церквах було заведено, що якщо ти хочеш одружитися, тобі треба підійти до пастора, запитати пастора: «Гей, пастор, мені подобається ця Галя, може ти підеш запитаєш?» Пастор прийшов, запитав Галя, Галя не проти, вони женяться, так? І це була така практика. І потім появилися проповідники, які дивляться: та не зовсім це вже правильно, що ти сам не можеш. Появилися проповідники, які почали казати, що там, мужик, та не треба тобі до пастора йти. You can choose. Сам бери відповідальність, сам вирішуй, сам підходь, сам получай гарбуза. І ці люди виходили на кафедру і говорили: ти сам вибираєш. Вони приводили приклад того Адама, який blames God, що this is the wife you gave me to me, right? І вони використовували цей excuse, що потім, щоб ти не комплейнав, то на тобі, ти будеш сам вибирати і сам нести відповідальність. І я вірю, що ми зайшли так далеко, що ми вже думаємо, що ми самі вибираємо, на кому нам одружитися. Дивіться, процитуй мені Писання, де написано, що Бог вибирає чоловіка в дружину. Наприклад, я вірю в те, що Бог благословляє, навіть, наприклад, коли там вибирали батьки, і Бог благословляє, і там можна житися і так далі, і ми віримо в Писання. І навіть в той час було менше розводів, чим в наш час, коли вибираємо ми. Але іменно цей поінт, що Бог вибирає, процитуй Писання. Окей. Такого тексту немає, що Бог тобі дає конкретно кого там, як її звати, от вона там і там, і там, от це exactly людина, на якій ти маєш женитися. Такого тексту нема. Але представте собі, ти маєш Бога, який повністю в тобі заінтересований, який знає краще тебе, як ми себе знаємо, який знає твоє майбутнє, the God knows the future, який ти будеш мати financial status, how healthy you're gonna be, right? Бог знає, і just просто настільки нерозумно не використати Бога, щоб запитати його про це. Запитати, вибір людина робить. Я вважаю, що людина має 100% вибір, а Бог тоді дивиться, чи благословляти твій шлюб, чи не благословляти. У Коринтянам записано, що дівчина вибере собі того, кого захоче. Дівчина. Класно. Хлопців нема вибору. Просто, якщо ви вибираєте, хлопці не мають шансу. Якщо Бог вибирає, дівчат на землі дуже багато, і залишається вибір за мною. От в Адама не було вибору. Одна. В мене є вибір. Їх багато. Окей, що сказати людям, які мають по 30-35 років і не можуть одружитися? Коли для християнина наступить цей момент, коли ти признаєш, що you actually cannot choose. You actually cannot choose. Ідуть роки, а ти не можеш вибрати. Дивись, чому я думаю, що християнам, for a Christian, it's much harder to find a wife or choose than in the world, right? Because в світі вони живуть до весілля. So, you got a test drive. В християні ти не маєш таке питання, right? Ти не живеш з людиною до. Ти береш, ти не знаєш, як вона буде вдома поводитися. Ти не знаєш, як вона буде себе вести. Ти це не знаєш.
Тому це дуже важко для християнина дізнатися, хто ця людина насправді. Це дуже важко. Друге, коли невіруюча людина одружується, when a worldly person gets married, it's probably accidentally, most likely, they just dating, having sex, and boom, they have to get married, right? Вони не, they not commit to like one person in whole life, okay? Вони they not commit, so they can get married, if doesn't work, okay, it's gonna be next one, okay? It's much easier для світу одружитися, чим a Christian. Ми християни, які питаємо Бога, Боже, благослови мені цей борщ, який переді мною, благослови дорогу, якою я їду, Боже, благослови мене, моє життя. We prayed for God to bless everything except marriage. Except marriage. It's just so stupid. Тобто Бог вибирає, в нас нема вибору. Я думаю, що Бог дає нам вибір, або ми можемо просити Бога, щоб Він нам допоміг знайти жінку, з якою я проведу все своє останнє життя. Знову ж таки, в Коринтянам 7 глава, вертаємося до Біблії, бо Павло каже, я маю Духа Божого, то давайте послухаємо. Okay. Він каже, що із цієї глави ми бачимо, що людина може вибрати одружуватись або не одружуватись. Далі можуть батьки за неї вибрати, тому що говориться батько. І далі говориться, що жінка вибирає, да, за кого хоче, але є одна умова, аби тільки в Господі. Тобто є умови, але я не думаю, що Бог каже, о, ти маєш цього вибрати, я там вибираю другого, все. Я зробила гріх, виходить, якщо я не йду за Божою волю, да, я вибрала його, це гріх. Хіба гріх може бути благословенним? Не думай. Значить, все моє життя, воно не благословенне. Згідно з Божим Словом, я не можу розвестися, але я вже згрішила і я живу в цьому гріхі до кінця свого життя. Окей, тут два питання. Ти мені приводиш тексти, де написано, що людина вибирає. Я тобі процитую текст, де написано Івана 15:5. Без мене, Бог каже, чинити нічого не можуть. Without me, you cannot do nothing. Я згідна, що ти маєш просити Божого благословіння. Ти не можеш так збухти-барахти, бо ми не настільки розумні. Але я не думаю, що Бог каже, ти маєш вибрати там. Мені не подобається, Бог каже, я за тебе вибрав. Бог так ніколи не скаже, бо Він тебе настільки любить, що Він дасть для тебе найкраще. Я вірю, що тобі треба молитись, Боже, підготуй моє серце. Боже, відкрий мої очі. Друзі, ми, люди 21-го покоління, наші очі настільки хворі Голлівудом, Інстаграмом. We cannot choose. We cannot choose, тому що ми відкриваємо Інстаграм and one another, better, you know? Це дуже тяжко для нас в нашому поколінні вибрати, бо ми настільки спорчені. Тому треба молитися, Боже, відкрий мої очі, відкрий мій розум. Боже, дай мені побачити оцю, яку ти мені підготував. Я не кажу, що Бог тобі має пророчим словом сказати. Of course, you're probably gonna like her. Probably you're gonna, like, she's gonna be your type. Of course, because that's in your DNA. Ти вже запрограмована на певний стиль, який тобі подобається. Бог управляє обставинами. Як це перекласти обставини? Бог управляє обставини, щоб ви зустрілися. So, моя практика, мені треба було in 27 years old admit, I cannot choose. Я не можу вибрати собі дружини. I'm done. Боже, допоможи мені, і це багато віри. Давай, Сергій, останній. Ти була, Сарян. І ви вибігайте, я вас не бачу. Окей, якщо так підтожити, да, вопросом таким, то типа, получається, Бог вибирає тільки за тих, які, верніше, да, ти кажеш, Бог обирає, на кому тобі одружується. Ті, хто йому дозволяє це робити. Окей, тільки тим, хто молиться за це. Хто дозволив йому це робити. Ну так. Who allows God to choose. Yes. Тобто він тебе не примушує. Of course not. Окей, тоді виходить, що... And decision is gonna be by you anyway. So, Бог тобі покаже, скоріше всього ти влюбишся. Вона буде та сама краща. Все рівно, гай, ти прийдеш в якийсь point і такий, should I get married, but it's a huge responsibility, or not, ти думаєш, вона, не вона. It's still a lot of faith. It takes a lot of faith to get married. You still gonna say last word, yes, I'm gonna be каблук, you know, як це? Я стою каблуком на своє життя, I'm gonna, surrender myself, kinda, да? Я буду жити для неї. Of course, it's up to you. Але мій point, треба просити Бога, щоб Він тобі допоміг. That's it. It's just smart, це він все знає, він знає краще.
він тобі дасть таку, яку ти просто мріяв. Тобто, якщо ти молишся, да, то Бог зробить всі обставини вокруг тебе, щоб ти вибрав саме ту людину, яку він для тебе приготував. Тобто він Yes. тебе не примушує, він просто приготує саме Of екзактно course. ту людину. Да? Yeah, 100%. Окей, але тоді як розподіляється відповідальність в цьому всьому? Типа, далі все одно будуть якісь там... Окей, якщо це приведе до розводу. Good question. Yeah. Good question. So, коли ти, if you allow for God to choose for you, okay, you know in a process, whatever you're dating, right? You know in a process, she's the one because God gave you, and you have all of these signs that she's the one, you like her, you love her, and everything, right? She's the one. І ти впевнений, що that's from God. And then what? 1 year in a marriage, you got in a fight, and then you're like, what? Kind of sucks. I know, Боже, ти мені її дав. She's the one, you know, I remember all of the signs and everything. God, that was you. I have to kind of say sorry, right? Because she's the one. Коли ти сам вибрав, ти на next year на marriage такий, shoot. Probably miss. It might be. Ти хочеш взяти таку відповідальність, ти сам вибрав, і потім тобі щось сталося, ти такий, probably помилився. Набагато твердіше. Сорі, в нас 13 хвилин, Маємо нас ще 2 хвилини. 15, давай. хвилини маємо, Давай. так. Окей, дивись, коли є вдови і вдівці, коли в них помирає друга половинка, виходить, в них немає іншого вибору, бо в них їхня половинка померла. Чому? І дивись, Бог же робить тільки одну людину. Ні, я не вірю. I don't believe there is just Please, one Shano. person in the whole world. She's exactly for you. She lives in whatever, Canada. And somehow вона має до тебе прийти, да? I don't believe that kind of stuff. Я не вірю, що існує одна. Окей, якщо ти будеш женитися, от тобі буде 20 років, на тому етапі розвитку, and this spiritual grow, one person gonna be. Окей, ця дівчина. Якщо ти будеш женитися 25, probably it's gonna be different person. Окей, Окей, дивись. бо ти вже виріс, ти став більш стабільніший, трошки помудрішав. Бог тобі дасть якусь... Я не вірю, що є one person в цілому світі, especially for you. No, I don't believe that kind of Я stuff. зрозуміла. В наших церквах є розводи, є насилля, є якісь проблеми. Yes, Да? yes, 100%. Не так багато, але є. Тоді, якщо в мене є в сім'ї якісь такі проблеми, я спокійно можу сказати, Боже, як ти міг дати мені цю людину, яка чинить зі мною так, яка скинула на тебе всю відповідальність і не хоче працювати над відносинами, бо ти ж мені її дав таку, я не хочу. От бачиш, в тобі говорить багато страхів. В тобі говорить багато страхів, і Це я не так страхи, це реалії життя. Це реальне життя, але ти ще не одружена, то в тебе ще поки що страхи. Так, є досвід. Нащо мені вчитися на своїх помилках, якщо я можу навчитися на чужих? Дивись. Окей, thank you. Thank you. Ми ще будемо, це discussions going Треба on. вибирати. Окей. Другий мій клейм. Другий клейм для хлопців не найперше, не найважливіше краса, фігура, зовнішність. For a guy, it's not the first, not most important. Appearance, як це буде фігура? Figure, like how she looks, okay? For a guy, it's not the most important thing. Для хлопців не найважливіше краса, фігура, зовнішність. Давай так скажемо. Якщо не найперше, не найважливіше, вряд ли любий хлопець іде до дівчини знайомитись і надіється, що в неї душа хороша. Вряд ли. Вони дивляться на неї по зовнішності. Красиве лице, фігура, дивляться. І тоді приймають рішення, підходить до неї знайомиться чи ні. Якщо вона не красива, для когось, я не кажу взагалі, для когось вона не красива, він не йде такий, думає, вдруг повезе, в неї характер хороший, борщі вона добре варить. Зразу видно, що тобі 18. 20. Yes. Коли я кажу, що для хлопця не найважливіше, не найперше, я маю на увазі dating to get married. Okay? You dating to get married. Хлопець, який підходить до дівчини, знайомиться, щоб одружитися. Якщо ти хочеш просто have fun, of course, я тобі, I'm not gonna help you. Того, що ти не хочеш одружитися. Тут я тобі не допоможу. Для тебе краса – це зовнішність. Лев Толстой сказав, що не краса викликає любов, а любов заставляє бачити красоту.
Перше появляється любов, і ти починаєш бачити ту душу. Ну я хочу поженитись на красивій дівчині. Ну, типа, не та, що хорошо борщі варить, і, типа, наприклад, є дівчина, яка в церкві хорошо, типа, характер хороший, все, типа, але вона, наприклад, мені не імпонує. Типа, я чувствую себе з нею не впевнено чи ще щось. Наприклад, я для того, щоб прожити своє життя в майбутньому, і коли поженюсь, я шукаю, щоб вона мені сподобалась. Ти відійшов від поінту. Я кажу, that's not the most important. Це не перше і не саме важливіше. Карін. Якщо це не так важливо, чому індустрія косметики і все пропагандує, то що дівчина має мати гарну фігуру, лице і зовнішність. Amazing question. Щоб подобатись кому? Не дівчатам. Of course. Хлопцям. Amazing question. Guys, you have been lied to, okay? Ми живемо в світі, де все тільки крутиться, окрім зовнішньої красоти. Індустрія косметики, Instagram, everyone just trying to sell themselves only by appearance, okay? Тільки краса, but do you know what? This guy, який ти гарно накрасилася, прийшла красива, 20 seconds, and he goes to Instagram, chooses just random search. I'm not, into girls anymore, but I'm a married guy. But, якби ви відкрили свою сторінку, будуть красиві дівчата, за 20 секунд він знайде кращу, чим ти, I'm sorry. І через 30 секунд знову кращу, і кращу, і кращу. Ти розумієш, що для хлопця він достатньо розумний, щоб поняти, що це тимчасове, прохідне і не найважливіше. Так думають ті, хто вже женились, що це не так головне. А хлопці всі, які не мали дівчину, перше дивляться на зовнішність. Окей. Це всі знають. Супер, клас. Давай запитаємо хлопця. Хтось з хлопців. Чекайте, і ще один аргумент. Якщо зовнішність не головна, ти кажеш, що душа, так? Я не сказав, що душа. Окей. Вони кажуть, характер, то все. Як вони це дізнаються? Перше, вони дивляться на зовнішність, потім підходять. Ти кажеш, окей, він вибрав ту, бо в неї дуже класний характер, вона дуже класна, але зовнішність не головна. Він з нею як познайомився? Я Це тобі була скажу, случайність. я ходив на... Вони були друзі, а вже потім. Я ходив на домашню групу. Моя дружина Таня ходила на домашню групу 4 роки, і я її не бачив. I didn't see my wife for 4 years. She was going to my small groups, and I didn't see her. Я її не бачив. Поки Бог мені не відкрив очі. Man, she's cute, actually. Okay? І це як я оженився. Cute? Yeah, але she got me двома реченнями. Перше, я дізнався, random stuff. Я дізнався, що приїхали хлопці з України, це були Любенецькі, і моя Таня, тоді просто дівчина рандомна, купила чайник їм. I'm like, окей. Вона купила їм чайник, amazing, boom. Потім ми були одна компашка, які разом гуляли, ми дружили, ходили просто кругами по Дантауні. І потім ми їхали машиною, я мав никову машину, бо в нас була інспекція. І я попросив ззаду мене притримати, бо я їхав без номера, я їхав without plates. І вона мене прикривала своєю машиною. She just got Audi, okay? Audi A6, and she was following me. І просто щось вилітає з машини і б'є її Audi. Ми виходимо і дивимося на її реакцію. І вона така, whatever, це просто машина. I'm like, who are you? Твоя машина тільки що побилася. Ти так реагуєш, вау! І потім я почав замічати, що she's actually cute. Більше, я тобі скажу, я вже з нею зустрічався. Я був настільки гордий і думав, що я самий класний пацан на планеті, що я ходив, приглядався до моєї Тані і думав, вона достатньо красива для мене. Це confession. Я ходив і думав, she's actually, I could do better, maybe. Ти дивився, ти сумнівався по поводу її зовнішності. Ти спитав сам себе, чи вона достатньо гарна для мене. І вона була красива. She's the most beautiful girl. Але ти так думав, бо ти був хлопець. Але вже потім, коли ти побачив її поступки, як вона щось робить, ти вже потім почав дивитися на її зовнішність. Правда, Останнє. поступки, не зовнішність. Наступний. Да. Да. Дивись, Окей. ти її не помічав 4 роки. Yes. Да. А потім помітив і сказав, що вона к'ют. Якщо б ти бачив, наблюдав за її ділами, що вона ходила, ти її навіть не помічав, ти не помічав Я знав, що її вона діла. ходила. Я думав, вона класна християнка. Далека християнка? Далеко від тебе. Що не головне? Я бачу, що вона хороша християнка, я знав, що вона з хорошої сім'ї, я це знав. Я тобі скажу, що ця річ, вона дуже індивідуальна. І якщо ти не дивився
ну, якби на зовнішність, можливо, я припускаю, можливо, я помиляюсь. В тебе, може, нарцисичні, типу, такі... Всі хлопці нарцисичні такі ті, окей? Не всіх. Всі Але хлопці. я розумію, що це все індивідуально. Одні хлопці дивляться спочатку на зовнішність, якщо вона підходить під зовнішні критерії, бо загалом дівчата діляться на типажі, і хлопці обирають по типажам. А потім вже вони дивляться на характер, і з різних типажів бувають різні характера. Але в першу чергу хлопці дивляться на зовнішність, більшість. Ні. Як хлопець, який хоче одружитися, він дивиться набагато далі і набагато... Хлопець, який хоче одружитися, він зразу буде думати, я хочу собі гарних дітей. І це буде нормальний аргумент. That's a point. Я хочу cute babies. Right. Так, і якщо йому ще підходить характер, А то ти знаєш, це що взагалі самі красиві класно. діти не виходять з самих красивих батьків? Окей? Помиляєшся. У Ні. мене батьки такі гарні, подивись. Супер. Все. Наступний. Я думаю, що краса, вона є найголовніше для того, щоб познайомитися. Що воно є головним на першому етапі. Можливо, на інших етапах це не так важливо, якщо ти вже думаєш робити пропозицію. Але щоб почати зустрічатися, це номер один для хлопців, щоб вона була гарна. Якщо він не вважає, що вона гарна, він навіть її нікуди не запросить. Окей, добре. В вашому розумінні, що він, щоб познайомитися, треба, щоб вона була дуже красива. Це в вашому форматі, коли хлопець обов'язково підійде, напише тобі перший. Я не вірю, що хлопець має перший тобі написати. Чи подзвонити. Представ собі, ти пишеш комусь пацану, він навіть тебе не знає. І ти його зачепила своєю смс-кою, своїм гострим розумом, там, чим би це не було. І потім він, she's actually cute. І знаєш, що він буде робити? Якщо він захоче розказати своїм друзям, тільки якщо вона гарна. Якщо вона така собі, він скаже, мені написала дівчина, каже, покажи фотку. А він такий, Що означає така собі? Що означає така собі? Що означає така собі? Що означає така? Всі дівчата гарні по-своєму. я согласна, що він думає, що вони, щоб думали, що вона гарна, і щоб він думав, що вона гарна. Не може бути, що він думає, він буде знати, що вони там, наприклад, якщо вони там обсирали, ну ладно, до цього, там трохи повних дівчат, і вона така повна йому написала, йому подобається, і він зараз буде їй показувати фотку всім своїм хлопцям, бо вона така класна. Це ви, дівчата, будете показувати цього хлопця, який я вам написав всім. Хлопці так не працюють. Хлопці нікому не показують, хто йому там написав. Окей? Ми не такі. Ми трошечки по-іншому функціонуємо. Окей? Дивіться, секундочку. Хлопець, який зацікавлений на комусь одружитися, та він дивиться на одне із, як вона виглядає. I'm not denying it. Він дивиться, як вона виглядає. But that's not the most important thing. Не найперше і не найголовніше. Не найперше і не найголовніше. Не обов'язково найперше, не обов'язково найголовніше, що для нього буде це. Дивіться, кожен хлопець, який він не був не інтелектуальний, він все рівно аналізує, хто з ним поряд, окей? Хлопець думає, який б він не був, він думає, якщо мені женитися, окей, я її просто хочу, чи вона мені реально, я її люблю. Він це аналізує. І він дивиться, окей, да, вона к'ют, непогано. Потім він думає, а як вона як друг? Любов як філія. Як вона як друг? Потім він думає, а якщо б з нею щось сталося в житті, я буду далі її любити чи ні? Хлопець проходить куча фільтрів для того, щоб оженитися. Перше він думає, що вона гарна. Це саме перше, що він думає. Поміняй місцями. Поміняй місцями. Да, Замера, поміняй місцями. Нам вийшов час, ми йдемо до next claim. Next claim. Кожен хлопець, next claim, кожен хлопець боїться, переживає написати, підійти першим. Every single guy afraid, or як він переживає, підійти, написати first. Every single guy fears to text or call or come up first. Навірно, найчастіше це не страх, а якась самоповага. Переживання. Скоріше так. Ну, я кажу, я возражаю твоєму клейму, да. Ти кажеш, що це переживання, хлопець боїться підійти до дівчини. А я кажу, що це скоріше всього у хлопців. Я згідний, що він може не підходити, але це скоріше всього із-за того, що ти хочеш зберегти, скажімо так, лице. Тобі не чути?
Окей, супер. Да, що ти хочеш зберегти лице. В тому плані, що ти можеш підійти, Окей. да, І що? І вона дізнається, що, а може я йому подобаюсь? Ні, допустим, просто... Ну да, пацани, наверное, розуміють, коли ти боїшся підійти і не отримати, скажімо так, отказ. От. О, тому ти боїшся. Даже не в тому плані, скажімо так. Thank you. Да, давай. Давай. Thank you. Я просто хочу зробити уточнення. Я думаю, що тут роль відіграє, в якому хлопець віці. Наприклад, якщо хлопці, чим старші, я думаю, більше вже думають, чи писати, чи не це. Наприклад, я одружився 21 рік, і ми з Зоряною переписувалися в часи, коли мені було, я ще в школу ходив. Я не сильно за це думав, чи мені писати, чи не писати. Я не дуже за це переживав. І я не сильно думав наперед, наперед, можна сказати. Окей. Люди, Ти не писав ти просто писав всім дівчатам і з них попалася Зоряна. Thank you. Ні, до чого я це хотів сказати, що це, що на цей клейм відіграє роль вік, в якому ти віці. Оце що я хотів сказати. Especially if he likes you right away, he's afraid to come up and say hello and, he's afraid. Скажи, що якщо тобі дівчина сподобалася зразу, от просто з першого погляду сподобалась, по тому першому клейму ти закохався, з першого разу ти боїшся до неї підійти і познайомитися. It's not easy for you. Я це кажу не просто так. Я кажу це для того, щоб зробити наступний клейми. Дівчата, знаючи, давайте хлопці, от всі, хто сидять в колі, хлопці, це правда чи ні? От давайте, хто може? От Сєрій каже, трохи є. Хоча Сєрій екстраверт. Сєрій, скільки тобі років? Сєрій один з кращих пікаперів, якого я знаю, І все рівно він переживає, окей, хто буде згідний зі мною, що це трошки ти переживаєш? 100%. Вова, давай не цей. О, а ти не получав такий красавчик. Підійди до Крістіни, вона тобі оформить сьогодні вечором без питань. Це її найкраща штука, що вона любить робити. Окей, наступне. Причина страху є що, хлопців? Те, що вони бояться відмови? Бо хлопці взагалі боягузи. Подивились на дівчину, гарна, симпатична, але не підходять. Чому? Бо він боїться її, розумієш? Він боїться, а вдруг вона на нього Боїться, бо подивиться. вона гарна? Він її боїться, він переживає. Хлопці достатньо, мені треба було стати дорослим і оженитися, щоб признати цей факт. Це факт. Ми переживаємо, боїмося. Особливо, коли вона красива. Дивіться, в чому проблема іменно з тим клеймом. Друзі, що я хочу сказати дівчата? Дівчата, знайте, всі хлопці переживають, бояться. Ви чекаєте, коли він підійде перший, а він вас боїться. Тому ви, як ви себе ведете, ви можете або допомогти тому пацану, або помішати. Коли ви перший раз бачите, ви стоїте таке королева, знаєте, очі так, ти хто такий там, розумієте? Та він так боїться тебе, а ти ще себе ведеш, так якби він там, братан, не підходить, зараз відкажу. Окей, дівчина не має досвіду відносин. Вона не знає, як себе поводиться, як ти кажеш, дай ознаки. Ти не знаєш, як строїти глазки? No. Як я можу знати? Хто може допомогти Каріні, як строються глазки? Окей. Дивись, ще питання одне. Іншими словами, дай секундочку. І ви своїм зовнішністю можете підказати хлопцю, ти можеш підійти, насправді, підійти, я тобі дам номер, окей. Ви можете показати, але ви не хочете. Ви не хочете, бо ви хочете бути гордою. 10 переписок ви будете ламати, що там, ви не заінтересовані. Аж потім ви скажете, fine, whatever, I like you. Whatever? Окей, можна, так. Окей, якщо ми хлопцям даємо такі, зразу він мене побачив і такі, вона грін флаг, я йду знайомитись. І, я йому сама допомогла. То сенс від того, він мене не добивався. Ми виросли в культурі, де навіть не в культурі, якщо там подивитися на ті часи, джентльмени, чоловіки, вони... Боягузи. Все рівно боягузи. Джентльмени, не джентльмени, вони боягузи. Дивись, ти ж чоловік, ти глава сім'ї, ти там маєш вирішувати, брати відповідальність. Так зроби цей перший крок і, окей, давай. Я тобі відкрию новину. Мужиків, голова сім'ї дуже мало. Дуже мало. Так. Друге, що ви всі хочете вийти заміж, але ви чекаєте на того одного хлопця, такий як Сергій, що підійде до вас. А він один такий, розумієте? Він один, який не боїться підійти.
який не боїться піти. Всі остальні бояться, ви чекаєте свого принца, ще ламаєтеся, та він ніколи не підійде. Розумієте? Мій пойнт, я не вірю в те, що «О, я перша не напишу». Він Слухай, подумає, що я йому подобаюся. ні. В чому проблема? Чому ти не можеш йому першим написати? Піди, не знаю, штурхни його, типу, ти Почекай. зачепилася. Почекай, тобто вогники на сторіс вони не бояться відправляти, а підійти і розпитати, чи не хочеш там Ну, ти- поїхати на обід, навіть не на каву? Exactly. Да. Вогник, вона тобі лайкне назад і по роботі. Да. Все, хто ще? Ви тут Як що, ти просто- кажеш, ми чекаємо, щоб хлопець був глава сім'ї і перший шаг від нього. Так? Ти Це сказав. це не означає. Дивіться, хлопці боягузи. Окей, дивіться, тобі треба врахувати. По Біблії глава сім'ї хлопець. Окей, і що це І означає? ми чекаємо такого, який буде глава сім'ї і возьме все в свої руки, Ну да, і буде сам рішить. добиватися і понесе тебе в щасливе кохання. Да? Такого не буде. Він поведе Your сім'ю. father lied Він to поведе you. сім'ю як глава і як відповідальний, главна людина. Наприклад, навіть діти вони будуть більше слухати і поважати слово від батька, чи мати, бо батько має мудрість від Бога, бо Бог дає мудрість спочатку чоловікові, а вже потім він вже до своєї сім'ї говорить. Друзі, це нічого не має з лідерством сім'ї. Більшість хлопців, вони не просто, вони боягузи, а друге, хлопці дуже часто взагалі недогадливі. Він літає в своєму світі, думає про рибалку, думає про гараж. Він і гадки Тобто не це має. вік, так? Хтось мені сказав, одна моя знайома подруга сказала, знаєш що, Віталік, вона достатньо красива, вона дуже красива, окей? Вона сказала, знаєш що, Віталік, до мене підходять і знайомляться всякі такі пацанчики, які мають багато грошей, і такі типу, дуже круті і дуже самовпевнені. Я за них ніколи не піду. А от на тих хлопців, на яких я реально дивлюся, вони й подумати не можуть, що я так якби була б не проти. І ви ніколи не зустрічаєтесь. Ви тратите час на «я така горда, підійде до мене перший», а він ніколи не змушується, і ви ніколи не зустрічаєтеся. Дуже погано. А де є ця грань? Він до тебе не підходить, бо ти гарна? Чи він не підходить, бо ти йому зовсім не цікава? Це дуже тяжко, друзі. Тут дуже тяжко. Я на це відповідь, напевно, не дам. Ти гарна, чи він не подобається. Давай, якщо ти попробувала, він не зробив, він не зробив, ти йому написала, або ти зачепилася за його ногу, або ти його штурхнула, або я не знаю, підійди, скажи там, слухай, не можеш то допомогти. Guys, you can be so creative. You can be so creative. You guys so smart, but when it comes to actually to come up and say of you for Дивись, тобто я you cannot think of допомагаю nothing. йому починати знайомитись зі мною, потім допомагаю починати зустрічатися, а потім заміж виходити за мною. Really? Це по-перше. Да. Це по-перше. По-друге, да, пропозицію потім мені йому робити. Мені 2 дівчини робили пропозицію, і я не думав, що вони ненормальні. Дивись, це не дуже хороший показник. Ну, типа, це не те, на що треба рівнятися. Ну, 100%. Я просто кажу, що я ніколи не вважав дівчат, які написали перші якимись другими. Там. І окей. А що далі? Що далі? Мені писати йому поїхали на каву? О, Чи поїхали? А why not? Окей. Більше того, я кажу, купи йому каву. А квіти Купи потім, йому каву. да? Окей, хлопець, потім який мені хоче знову- оженитися, he's so afraid of so many things. Він переживає, can I handle her Почекай, financially. тобто, а я не переживаю. Ти переживаєш, але хлопець, Я ж він, не знаю, хто то йде до мене. Вдруг він... він приїхав там на BMW, so Ну, тим більше. probably cannot afford it, right? Якби не Мерседесі, звісно, я б О, не заміж дивіться, вийшла. в мужиків дуже багато є різних страхів, і ви, дівчата, в тому не допомагаєте. Наприклад, хлопці переживають, достатньо в мене буде коштів, щоб, коли я на ній женюсь, так? Guy fears that he's not gonna have enough money to handle the marriage, okay? That's one of the fears. Just a second. That's one of the fears. And you acting like Louis Vuitton, там ще щось. He looks at you and he's so afraid that he's not gonna handle you. А ви просто фоткаєте, you know? Купи йому каву. Постав за його ресторан. Він такий, окей, вона probably, you know. Скажи йому, що you make some money too, okay? That's gonna be much easier for him. Of course, я не кажу, що тобі треба бути, знаєте, мамою, яка буде спонсорувати якогось сина там. Це так і схоже. No. Якщо він не наважується піти, познайомитись з дівчиною, то і взагалі я рахую, що це просто він
боїться затронути свою самогордість і егоїзм. Отак. Добре. Да, чуть-чуть, да. Окей, секунди. Мужик, справжній мужик, який поважає себе, він і так розуміє, що він буде на вас заробляти. He knows that. For sure. He knows he needs to pay. He understands that. Але ви показуєте поведінкою, що ви не будете просто кожен день на Амазоні щось купляти. That's it. Да, опять же, я одружений. Я одружений, і що я хотів сказати? В час, коли ми зустрічалися з моєю Зоряною, я не сильно мав грошей, і мені трохи це було некомфортно, я не знав, що я їй можу запропонувати, я їй не пропонував, ми ще тоді не були там одружені, чи не йшли до одруження. Так прям, і я переживав за це, і я думаю, вона живе в Америці, в неї батьки успішні, в неї все чітко. Я пацан, який їздю там за кордон, заробляю гроші, приїжджаю, трачу, і от такий приблизно розклад. І коли вона прилітала в Україну до мене, вона за мене закидала. Вона просто час від часу казала, давай я заплатю. І для мене це було, я відчував себе набагато легше в тому плані, що я розумію, це класна дівчина, вона не просто хоче щось від мене, а вона готова теж вложитися, вона готова, для неї це нормально. І це справжні відносини в сім'ї. В сім'ї не буде так, що, дівчата, в сім'ї не буде так, що ви сидите там, чи фотки робите, чи ще щось, а пацан пахає. Дивіться, так. Чоловік бере відповідальність і наважиться підійти до дівчини, навіть якщо вона йому відмовить. Бо якщо він не наважиться підійти і зробити крок, це вже... Дивіться, я думаю, ми не говоримо тут про кожний випадок. Є різні хлопці, є різні обставини, є різні ситуації, різні хлопці-дівчата, тому це не говориться про кожного. Але для деяких дівчат це просто має бути як дзвінок в голову, що мені не треба тупити, так грубо кажучи, мені не треба тупити, мені треба теж щось зробити. Він мені подобається, класно, окей, я щось теж роблю, я не просто чекаю від нього, тому що так можна залишитись до 40 років і не одружитися, а потім одружитись просто на кому. Thank you. Там питання. Давай. Так, значить, отакі дрібниці, як просто купити каву, якщо дівчина запросить першу на каву, це вже як мінус повага до хлопця. Тобто не буде як поваги, тобто далі стосунки, можливо, коли вже є сім'я і вона вкладається, тоді вже щось... Коли сім'я, вона вже не вкладається. Ні, вона має твою кредитку. Вона вкладається. Тобто це вже коли вона вже його знає, коли вона вже може з ним зробила сім'ю, вона вже одружилася з ним. Тобто от тоді вона вже може купляти каву йому і там все. Але коли це є перші кроки і дівчина... Коли дівчина, типу, перша буде робити кроки, яка може бути повага до хлопця? Я не кажу, що вона має все робити сама, але я просто кажу, дівчата, ви впливаєте на те, як хлопці на вас будуть дивитися. І ви можете своєю поведінкою трошечки йому допомогти. Перше, трошки подумати, хлопці, вони не завжди догадливі. Потім підійти, якщо перший раз, ти не будеш постійно пхати відносини, бо тобі це надоїсть. Але перший крок не обов'язково, що це має зробити гай. Не обов'язково, це мій point, розумієш? І ти купиш одну каву, він буде купляти 20 кав, але це йому покаже, що окей, я тобі купив одну каву. It's just nice, окей? Покажи, що ти щось теж робиш. Багато вийшло часу, сідай на друге питання. Або давай будеш перша на... Я можу перше, я вже знаю, що буде. О, дивись. Я вірю, четвертий мій клейм, я вірю, на другому побаченні хлопцю слід сказати про свої наміри, якщо ні, дівчині варто запитати за них самі. And a second date, okay, you should somehow tell a girl where you actually going. Да, я так переклав. Your attentions, your attentions. You either like her or you want to get married, why you actually meet. На другому свіданні. Я не кажу, коли ви просто там на молодіжному спілкуєтесь. Коли він тебе взяв вже на каву за другим разом, краще, щоб він тобі щось сказав, окей? А якщо він тобі нічого не каже, то запитай її сама, гей, які в тебе плани, що буде наступне, куди ти йдеш? А як він може побачити мою душу на другому побаченні? Причому твою, причому твою душу? Він має сказати, чому він тебе взяв на каву. Бо я йому сподобалася зовнішньо. Ось, то хай так і скаже, розумієте? Окей, добре.
Окей, а якщо я їй сразу на другому свіданні вивелю, що в мене є такі наміри, да, там жениться, мати серйозні стосунки і все таке, чи не злякається її, вона не дасть задню? Ну, типа, просто біжить там, алло, братик. Ну я не кажу, що тобі треба сказати, що I love you, baby, все, next step, we getting married. I'm not saying that. Я просто кажу, що хлопці ходять на зустрічання з дівчатами, не кажуть їм нічого. Чи ви чули такий вислів? Не дивіться на слова, дивіться на поступки. Не дивіться на слова, дивіться на поступки. Коли ми читаємо Біблію, насправді там трошки наоборот. Біблія дуже цінне, високе слово людини. Біблія каже, спочатку було слово, слово було в Бога, і Бог було слово. Біблія каже, слова твої нехай будуть так, та ні. Біблія каже, зі слів своїх осудишся і зі слів своїх оправдаєшся. Тобто, якщо пацанчик дівчину возив взад-перед, водить її на свідання, але їй нічого не каже, він може в будь-який час пригнути і сказати, ну, мені було скучно. Давай. Мені було скучно. І він просто спригує, він вам нічого не сказав. Чого ви з ним ходите? Ну дивись, у мене були відносини, да? Де хлопець розказав про свої плани на майбутнє. Так. І потім злився. Ну, типа, І він винуватий. він винуватий, Він але... винуватий, тому що він тобі щось сказав, він тобі щось Але обіцяв. толку від того, що він наговорив, він є хазяїном своїх слів. І толку від того, що, дивись, якби він мені, якби ми почали відносини і там, тобто ти маєш бути відповідальним за свої слова або взагалі нічого не говорити. І тоді вже буде відповідальність лежати на дівчині. Якщо вона з тобою зустрічається, їй так окей, Так. то типу, виходить, що да. Але від того, що ти їй скажеш, що я на тобі хочу одружитися там в цьому році. Я не кажу, що... Ну, ти подивись, ми з ним почали зустрічатися, певний період, і все, там вже йшло дуже все серйозно. Але сенс говорити про те, що в чому ти сам не впевнений. Ну, ти 100%. сьогодні впевнений на емоціях, I'm not але saying. завтра в тебе змінилися плани, тобі мама сказала, що ой, ні, вона не підходить. І такі, да, вона мама, не підходить. якщо тобі 25 і тобі каже мама, дивись, в чому питання. Я одружився 29. I got married at 29. So I was all dude, який не женився, окей? Дальше я скоротив свої зустрічання дуже швидко. Я би написав якійсь дівчині, або там я би з нею зустрівся. Окей, я би з нею зустрівся. Сказав, знаєш, що я з тобою зустрівся? Ти мені виглядаєш cute, окей? Ти мені подобаєшся. Я їй це сказав. Подивися на зовнішність. Exactly. Да. Я сказав, що ти cute. Тепер я кажу, що це означає? Давай спілкуватись, побачимо. Може ми влюбимося в одне в одного, може це кудись зайде. І дівчині це здає зразу категорію, окей, це пацан серйозний, він щось планує, і, можливо, з ним щось буде. Якщо ти їй не подобаєшся, вона тобі скаже, вона спригне з теми, і ти зекономив кучу своїх грошей, своїх дейтів, які ти їздиш, і ти підійшов, ти трошки поплакав подушку півроку і шукаєш другу дівчину, окей? Because she's not for you, окей? Вона тебе кинула. Але хлопець, який тобі скаже, що окей, давай почнемо зустрічатися, взнавати один одного. Якщо це все йде поступово, окей, але якщо в нього, він тобі розкаже плани на життя, це балабол. Балабол, 100%. 100%. Ми 100%. Так, там ззаду. Тут. Давай. We get into the end. Цей клейм, він не є однозначним. Я думаю, що він працює для тих людей, які знають один одного вже багато часу, до того, як почали зустрічатися. Але, як показує практика, в Америці трошки сложніше. Тут я бачу людей, нехай, скажімо, там, навіть не на кожній молодіжці. І я бачу там, скільки, на сцені, чи де там, в залі стоїть, потім внизу там пересіклися один раз і все. Припустимо, мене хтось запросить на свідання. Є різниця між хлопцем і дівчатами. Ми вже вияснили, що хлопці дивляться на зовнішність, підходи можна приглашати. Но дівчина, вона не так. Вона, я говорю свого мнення, я думаю, дівчата підтримують. Ми не влюбляємося отак одразу. Ми можемо сказати, воспитаний там, або ще щось. А якщо він зробить щось таке, що нам взагалі не нравиться, все. Вважай, що він нам ніколи не нравився. Я маю в виду, що для дівчини, щоб їй подобався хлопець, треба більше часу. І якщо він там запросить мене на каву,
можна піти. Чого б і ні? Якби Yes. в мене немає такого якогось там неприязні до нього. Може щось і получиться. І я думаю, що в мене нема причин відказати. І я йду на свідання. 100%. А на другого він каже, я хочу на тобі одружитися. Ти кажеш бабай. Ізвініть, яка. 100%. Я не знаєш, кажу, що що він point? має тобі сказати I love you and a second date. Хоча є такі crazy stories. I'm not saying that. Not at all. Я I'm хочу- saying he should say you something. Why you actually went out. Okay? Because хлопці пишуть дівчатам по 10 років і нічого їм не кажуть. Дівчина думає, 10 років пройшло, не щаститься. You guys wasting your time. Я согласна, що має бути якийсь поінт, де ви все говорите, навіщо ви це робите. Але це друге сідання, мені кажеться, це сильно близько. По-перше, це ще ставить на неї дуже великі, так сказати, очікування. Вона ще не знає, що, чи подобається він чи ні, а тут вже він думає про сім'ю, а вона така, я зараз йому откажу і все, я раню його. І вона вже буде з ним зустрічатися за того, з якоїсь чувство вини. То я думаю, треба бути обережним. Я не кажу, да, що він має признатися її в почуттях. Він має щось сказати їй, наприклад, його наміри. Тобто, чому ви вийшли аут? Чого ти вийшов аут? От моє питання. Чому ви вийшли аут? Сергій. Да, я согласен з Лесією, що дівчата вважають, що за ними треба трошки побігати і наростити інтерес, скажімо так, якщо це дівчата, яких ти там давно не бачив. Ну, не то, що давно не бачив, яких ти бачиш. Я вибачаюсь, оговорочка, може по Фрейду. В общем, дівчата, яких ти не знаєш давно, скажімо так, вот. Да. Давай. Типа, якщо ти знаєш їх давно, то ти должен йти по цій схемі, яку ти кажеш. Я согласен, в принципі. Якщо це дівчата, які там, скажімо, ну, типа, ти їх не знаєш, да, то це може дропнути інтерес у неї вообще, типа, сразу до тебе, тому що, ну, типа, як це так, да. Типа, і дівчата согласні, вони махають головою. Вот. І фішка в тому, що я думаю, що ти должен робити от таку, типа, заявочку сразу на якісь intentions, да, свої, після того, як ти побачив якусь взаємну симпатію зі сторони, і в неї є якісь теж, скажімо так, що вона розположена до того, до твоїх intentions, скажімо так. Ну, вона які б вони там не були. Може вона відказати їм взагалі, типу, в принципі, Давай. якщо вона хоче дейтинг заради дейтингу. Да, давай змоделюємо ситуацію. Ти її запросив на один дейт, вона пішла. Дуже легко. Ви пішли на другий день, вона тобі посміхається, все класно, ви бачите, що дейт йдуть далі. Ти їй нічого не кажеш, ти її запросив на третій дейт. І вона знову йде. Guess what? Вона або їсть за твої кошти, вона або їсть за твої гроші, і вона буде далі їсти. You're wasting your time. Either ти тратиш її час, тому що в тебе ніяких планів нема. Розумієш? Ви повинні сказати, що там, наприклад, у вас якась повинна бути дискусія, що ви тут взагалі робите. Окей. Давайте переходимо. Давай. Я навіть не питання, я просто хочу утвердити, що хлопці не запрошують дівчат без якихось там дальніших планів, особливо віруючі. Ти запрошував когось 2 чи 3 рази на каву, щоб просто так пообщатися? Є. Понятно. Молодості, є. Це було не... Типу, от вряд ли дівчина подумала б, що якщо ти їздиш там, возиш до неї, їздиш, давай поїхали на каву, десь поїдемо там в Дантаун погуляємо, десь ще щось, вона думає, він зі мною просто дружити хоче. Ну, вони 100%. зразу. Тобто, якщо хлопець вже когось запросив на каву, це, до речі, ремарка для дівчат. Якщо пацан, який запросив якусь дівчину на каву, скоріше всього, he likes you. Він має плани, скоріш всього. Так, він, як мінімум, ти йому подобаєшся. Пацана такого не буває, то що каже Леся. Ви ходите такі 10 свідань, думаєте влюблятись чи ні, бо ви оце боїтеся зробити, да? Пацан такого не буває. Він ходить, о, влюбився. Він зразу знає. Ти або йому подобаєшся зразу, або такого не буває. Він півроку з тобою походив, о, нарешті, походу люблю. Таке не буває. Тобто пацан, скоріше всього, знає зразу. Переходимо до останнього клейму. Останній клейм. Хлопці не мріють, fifth claim, да? Хлопці не мріють про весілля. Хлопці не мріють про весілля. Guys do not dream about wedding day. Наприклад, ти кажеш, що він там зразу знає, чого він хоче. От, наприклад, з життєвого досвіду у мого батька. Тобто вони з мамою у мене вже 23 роки разом. Йому було 28, він вже був свідомий чоловік, він вже мав все, що хотів, і вже мав куди приводити свою жінку. Він побачив маму,
звісно, на 10 років молодша. І він зразу мріяв з нею одружитися. І він мені потім пояснив, що він побачив, що вона здорова, гарна фігура, красива, вона здатна народити дітей. Тобто в нього були можливості дуже багато, з ким просто позустрічатись, але він прям мріяв одружитися з мамою. Я не кажу, що мужчина не мріє про marriage. I'm not saying the guy is not dreaming to get married, have like a happily married life. I'm not saying that. Я кажу, що хлопці не мріють про весілля. Про день весілля. А чому тоді вони плачуть, коли наречена виходить? Напевно, я думаю, що вони згадали, скільки це коштує. Наступний. Хто ще? Да. Кожен хлопець, ну якщо він обирає дівчину за дружину, він мріє, щоб ощасливити її. Да? Він думає, що він здатен на це. І тобто, з цього виходячи, зробити для неї день весілля – це її мрія. І значить, і його мрія, виходить. Це його мрія. Його. Я про те, що there is no a guy who actually dreams about like how he's gonna dress, який сут він вдягне, як він буде виглядати, яка їжа буде. Нема такого, як ви мрієте. Чому я це кажу? Я кажу, guys, when you start dating, коли ви почали зустрічатися, ви маєте розуміти, що хлопець, якщо би він міг отримати все, що полагається в шлюбі, без шлюбу він завжди би вибрав цей шлях. Завжди. Тому що для нього це відповідальність. Якби він мав шанс заволодіти вами без шлюбу, він би це зробив 100 зі 100. Ми не говоримо про християн. Це безвідповідальні хлопці. Ми не говоримо А про треба християн, всі- яким Бог каже одружитися, да, скласти контракт, і ти не маєш права до. Тобто ти рахуєш, що всі хлопці, всі чоловіки, абсолютно всі, які, до прикладу, не знають Христа, Бога, вони всі безвідповідальні. Я не кажу, що вони безвідповідальні. Бо ти Вони кажеш, просто що не ти, дурні. ти сам сказав, що вони уникають відповідальності. Якби в них була Yeah, можливість... because that's вони- smart. Окей, тоді чому невіруючих є весілля? Я тобі скажу, чому? Тому що вони зустрічалися, жили разом, потім baby, shoot, Не what to завжди, do? не завжди. Окей, або вона ходить йому плаче, малий, коли, бо для неї це Так. ризик. Для неї це ризик, і вона ходить за ним, поки він нарешті там, ну окей, файн, я женюсь Не, на мож, ньому. не завжди, ні. Хлопці мріють одружитися і ощасливитися. Давай запитаємо хлопців, чи хлопці мріють Ну тоді про день чому? весілля? Чому тоді є? Ти не можеш сказати, що всі... Бо ти знаєш, що немає іншого шляху. That's it. Не, це не аргумент. Добре. У мене є прям життєвий аргумент. Так. Прям жорстко. Твій перший шлюб розвалився. Ні. В мене є брат старший, він невіруючий. Він зустрічався, жив з дівчиною десь, може, 5-6 років. І вона прям жорстко на його насідала, типу, роби предложення, давай весілля робить. Він каже, я зробив пропозицію. Повезло, на 2 роки відстала. 2 роки пройшло, тоді вже поженились. Тобто для хлопців не важливо весілля саме. Та, ну Да. не всі хлопці ж мріють про весілля. Я не кажу, що хлопці не мріють на ній одружитися. Чому? Тому що він розуміє, що це відповідально, він розуміє, що такий звичай, він розуміє, якщо ти користуєшся Біблією, що Біблія так каже. Хлопці це все розуміють. Вони просто про це не мріють. Чому я це кажу, дівчата? Подумайте, як вам зробити так, що хлопець, який не хоче одружуватися, якому дуже комфортно зі своїми друзями. От вас, дівчата, є різниця з нами. Тому що ви як подружки, от ви двоє подружки, ви такі друзі, знаєте, але от дівчата вміють дружити одна з одною і ненавидіти одне одну, і для них це не проблема. Хлопців таке не буває. Або дівчата такі друзі, поки не появиться якийсь красивий хлопець, на яких вони двоє мають шанс. І тоді побачимо, які вони друзі. Вони моментально стають не друзями. Хлопці, наоборот, їм дуже комфортно з мужиками. Вони мріють про мужиків. Мужик зірветься, мужик буде сидіти, жінка буде просити, зроби то, буде його просити, умоляти 1000 разів, він з дивана не встане. Потім позвонить якийсь друг, ей, мужик, мені спустило Чому ви колесо. не обираєте один одного? Ми обираємо. Мені спустило колесо, і той мужик встане, поїде допомагати другу. Понімаєш? Нам дуже комфортно не з одним. Нам дуже комфортно. То подумай, наскільки треба влюбитися в дівчину, щоб перестати тусити зі своїми братанами
і жениться на ній. А тепер уяви, чого я маю відмовлятися від того всього, що я маю, щоб одружитися на тобі і мати першу дитину, по суті, якій треба готувати, за якою треба прати, і при тому всьому, що я ще буду працювати. Бо зараз нинішнє суспільство підводить до того, що жінка ще є, при тому всьому, що вона виконує домашні обов'язки, вона ще має працювати. Чого я маю за це думати? Чого я маю за це мріяти, щоб на тобі одружитися? Чого я маю... Я не кажу, що ти маєш про це мріяти, я просто кажу, що це дуже важко. Раз ви вступили в відносини... Ти кажеш, що дівчата мають зробити так, щоб довести хлопця до того, дня весілля. А чого... не питання в тому, чи я... Добре, чекайте. Чого мені чекати? Якщо я насолоджуюсь життям... Окей, добре, не чекай, насолоджуйся життям. Захочеш замуж, тобі треба трошки іншу стратегію. That's it. Друзі, наші питання вичерпані. Ми даємо можливість залу задати запитання. Давай, Ілона. Чекай, секундочку, почекай. Якщо ви хочете, ви можете сюди виходити. Там, ти є в ефірі, ти є. Все, Ілона. Я не чую просто. Не бий мікрофон. Якщо хлопець боїться написати перший, тоді я пишу перша, але він просто переглянув. Що мені робити далі? Чому ви це питання не підняли? Класно, дякую за твоє питання. Є ймовірність, що ти йому не подобаєшся. Є ймовірність. Ще є ймовірність, що він просто завтикав тобі відповісти. Просто забувся. Багато ймовірностей. Ну, строїли глазки двоє. Ага. Зробила крок я. Ілона, в твоєму випадку це був красивий, теплий літній вечір, де ви одному строїли глазки, але потім настав ранок. Це Добре. вже була ніч. Ну, питай. Ну, вже, ти думаєш, такий крутий, закуска. Давай, питай питання. One of the things that all the girls were asking earlier, they were trying to get around the question of like, oh, what a guy's like, and fuck, I forgot what I was gonna say. That's okay. That's okay. Це все, що вам треба знати про хлопців. He usually forgets. I'm just making fun, you know. That's what you should know about guy. He started the conversation and forgot. Окей, я просто скажу дещо. Да, давай. Дівчата, я завжди кажу своїм подружкам, неодруженим і сестрам. Та напишіть тому пацанові, ну сподобався вам пацан, та що ж ти такого? Відказав, ну блеклист та все, то пішли далі. Нема питань, алілуя, 100%. Пацанів купа, реально, дівчата, сподобався пацан, напишіть, тут нічого такого немає. Подзвоніть, мені вона подруга подзвонила на FaceTime. First time, FaceTime. Просто дзвони собі на FaceTime. That's it, бум, роби, що Тут хочеш. нічого такого немає. Ми з моїм І що чоловіком... думаєте, я не підняв, я злякався. Потім я вийшов і передзвонив, you know? Не на FaceTime, of course. Ми з моїм чоловіком спілкувалися 2 роки, я жила в Америці, ми 2 роки не бачились, але ми переписувалися, часом дзвонилися, і прийшов момент, коли я його сама запитала, ну от ми спілкуємося вже 2 роки, і приходить момент, коли я закохаюся, або ти закохаєшся, в нас щось серйозне буде. Так що, дівчата, тут нічого такого немає, ви можете спокійно... І в той час трошки чекайте. Коли ви це запитали, трошки почекайте, бо йому впав телефон, він його підніме через 10 секунд, і тоді почуєте відповідь. Anybody else? I remember what I was gonna say. So girls were asking about dating and saying, oh, guys prefer like a girl that's pretty. And like, I guess the brutal reality is pretty is the baseline, and then it comes the soul. Like, of course, everyone has to be, like, for a guy to consider a girl, she needs to be pretty.
Yeah. And then if she has a good soul, then he'll consider for marriage. One of the things in American culture, I don't know what it is in Ukrainian, is women hold the keys to intimacy, men hold the keys to marriage. And so, of course, yes, you need to be pretty, but more importantly, if you're looking for a guy that's going to be long-term interested in you, he is going to be interested in your soul. Like, pretty is the baseline. Like, of course, guys consider pretty, but if you're not pretty, you're right, they're not going to talk to you. But if you have no soul, it doesn't matter anyway. So, дуже багато важливих речей. Характер, як ви відноситесь, з якої ви сім'ї, що ви вмієте, це все буде грати значення, друзі. Все буде грати значення. Це не просто ви там красива, ви для когось полюбе будете красива. Хтось мріє про вас, просто мріє і боїться підійти, бо ви красива. Розумієте? Краса – це річ дуже відносна. Хтось, от для когось ця краса, для когось ця краса. Це дуже відносна річ. Просто Інстаграм вам зараз намалював, як виглядає краса, але це брехня, народ. Просто брехня. Тому кожен пацан свідомий розуміє, що це краса до першого, там, не знаю, до першої вагітності. А які гарантії, що за те, що ти захопився, I don't know, вона набере 20 кілограм. Ну, whatever. І що ти будеш робити? Гайд це розуміє, ви розумієте? І якщо ви тільки продаєте себе зовнішністю, то просто you have nothing else to offer. Просто nothing else. Есть вопрос, не все братья смогли тут быть мои. И вот они спрашивают, как красиво уйти с отношений? Когда ты пообещал, когда ты строил глазки, когда ты звонил на FaceTime. Но теперь это надо все аккуратненько, с Божьей помощью отпустить. Вот. Я думаю, що Филип по тих питаннях, тут треба тебе як експерта садити. І ми будемо тобі питання задавати. Ну, будьте чесні, друзі. Краще, дивіться, ви зараз не одружені, і ви думаєте, oh, my life is so boring, and I don't know, you don't have love in your life. Ви можете жити в пеклі. You can live in hell. Ви маєте непогане життя, а ви можете жити в пеклі. Якщо ви неправильно одружитесь, це настільки тонка штука на ціле життя. Тому я кажу, що дозвольте молитві Богу вам підказати, на кому тобі одружуватись. Хто ця людина? Моліться, щоб Бог вам сказав, послав, показав приклади. Він багатьма способами вам покаже. Підготує вас, підготує її. Моліться, тому що це дуже відповідально. Діти і то на 20 років і підуть з дому. Ти з нею на ціле життя. Якщо ти женишся не на правильній людині, ти просто пожалієшся дуже швидко і тебе свалу не буде. Тому це дуже відповідально, хто ця людина. Друзі, і старші хлопці знають, що краса красою, але ти живеш з характером. Яка б вона красива не була, якщо вона тебе достає, друзі, завтра ти будеш ненавидітися. Тобто вона або хороша людина, хороша мама, красива душею, а зовнішність це таке, це другорядне. Друзі, ми живемо в суспільстві, де Інстаграм нам сказав, що саме основне це зовнішність. Яка фігура має бути? Це Інстаграм нам сказав. Нам треба молитися, Боже, ісціли мої очі. Просто ісціли, бо я не можу її побачити. Я настільки бачив багато красивих дівчат, що я її вибрати не можу. Це треба признати, молитися, Боже, я такою молитвою молився. Я слухав проповідь, до мене дійшло, що в мене проблема. Я не виберу собі, я не можу вибрати. Мені сьогодні подобається одна, завтра друга, в тої то красиве, в тої то красиве. Ти так ніколи не вибереш. Дивись, ти от кажеш жити з характером, да? А чи є відповідальність на чоловіку, якщо його жінка стала, ну, до прикладу, от вона перші там 3 роки була для нього ідеальною, але потім от щось сталося, і вона там знервована, вона виносить мозги, чи ну, типу такого, да. Чи є відповідальність на чоловіку? Да. Дуже багато це впливає, 100%. І чоловік, і це шлюб це дуже складна, міксована Тим більше, штука. якщо чоловік глава сім'ї, і він бачить, що є проблема, ну, в жінці, але він не хоче, типу, бачити, що чого вона така. Він не хоче розбиратися в проблемі. Він починає, вона була така, а зараз вона така. Да. А він не задає Да. питання, Якщо чого. вашим шлюбом не є центром Бог, і ви не будете з Богом питання рішати, це дуже тяжко. Яка б вона не була дуже добра, вона стане поганою. Який він не був би добрий, стане поганим. Це просто життя. Yes.
Окей, а в мене є питання на рахунок, от ти кажеш, наприклад, що хлопців є страх писати до дівчини, і хлопець боїться втратити, наприклад, своє достоинство. І ти кажеш, наприклад, от дівчина має перша писати. Я не кажу, що вона має писати, я просто кажу, нічого тобі не станеться, коли ти напишеш. Але чого, наприклад, дівчина не має переживати, що вона втратить, наприклад, своє достоинство, наприклад? Guys, you have to relax a bit. Це не про гордість, а про достоинство. При чому тут достоинство? Чому ми вирішили, що написати перший це має він, і це цінність, а ти як напишеш, то це вже не цінність, або ти якусь гідність втрачаєш. Хлопцям, наоборот, це подобається, що ти можеш бути скромною, що ти виявила перші кроки. Хлопцям це подобається, друзі. Вони не думають про вас погано. Так само і ви общаєтесь так само. І ви ваша Так, то немає, друзі, це немає ніякого. І що? Йой-йой-йой. А ти така горда. То не пиши всім підряд. Всім підряд не пишіть, друзі. Не треба зараз сісти всім 200 пацанам, які у вас є на Фейсбуці, написати. Але я не кажу, що треба написати. Виходьте в церкву, підіть, він п'є каву, ви стали в черзі. Come on, guys, you know how to do it. You know it. Просто make a move. Because his дундук не робить. Розумієте? That's it. Поможіть йому. Бум. Дай назад. Я теж женатий чоловік, і дивіться. Я теж думаю, що хлопці мають перше написати. От в мене така ситуація була. Я побачив Кароліну. Вона мені сподобалась, прийшли на молодіжне, я поговорив з нею і все, то все закінчилось. Потім на роботі Віталіковий брат Ігор, мій добрий друг, побачив, що я сподобав її. І от він вирішив тако зробити. Я поспорю $50, що ти їй не напишеш. Розумієте? Він бачив страх в твоїх очах і played you. Yes. Ні, штука в тому, що я хочу сказати, що якщо ви самі боїтеся, покарайте самі себе грошима. От зробіть з кимось, поспорте, або якогось друга, собі візьміть, поспорте зі мною гроші, що я не напишу. І все. Ви якщо не напишете, все, $100 мусите віддати. І все. Так. Друзі, я бачу, що ви, може, дівчата, зрозуміли, що я вас заставляю писати пацанам. Я за те, щоб пацани були пацанами, щоб пацани робили перший крок, щоб пацани були мужиками, щоб пацани були відповідальні, щоб пацани заробляли багато грошей. Я вас їх благословляю на це. Заробляйте гроші, робіть перші кроки, будьте справжніми в сім'ї лідерами. Я просто вам, дівчата, показую реальність, що не всі такі пацани. І вони класні хлопці, вони працьовиті, вони багато працюють, вони забезпечують сім'ю, вони будуть вас любити, друзі. Ви всі хочете, друзі, дівчата, будьте чесні, ви всі хочете такого лідера, такого з характером, такого мощного мужика, якого ви все рівно потім хочете зробити каблуком. Ну завжди. Ну як? Ну то нащо вам той? Зразу візьміть робочий прогрес. Взяли собі і все, і управляєте. Ну, друзі, ну це ж правда. Тому я за те, що пацани були пацанами. Вони робили перші кроки. Хлопці, благословляю вас на це. Я просто показую, дівчата, хоча б не ведіть себе так, що йому... Так, ну що йому аж... Ви так себе ведете, що типу, він взагалі йому страшно від вашого погляду просто. Ну, трошки покажіть, що... Ну, типу, нормально. Друзі, давай ти на завершення. Все. Але коротенько, бо ти мене налякав. Та добре. Мене питання не сильно якесь там складне. Я просто чисто слідкую за дискусією щодо чого. І в мене питання, чи погоджуєтесь ви з тим твердженням, що просто хлопці і дівчата в питаннях там шлюбу, відносин і так далі просто не розуміють, як будувати правильну комунікацію, як правильно це все робити. Тобто, я не кажу, що там є якась одна універсальна формула, і можна це все навчити. Це все дуже індивідуально, без сумнівів. Але просто чи погоджуєтесь ви з тим, що просто дівчата бачать якусь свою сторону, якось як воно має бути, хлопці свою, і ми тут конфронтація, розумієте? Зараз тут така дуже бурна дискусія. Вот. І в плані, і ще в такому... Я можу зробити коментар. 100%. Вона різна, ти різний, ви в двох світах різних живете. Скажи мені, як вам зустрітись? Тобі треба надприродню Божу силу, 100%. щоб ви зустрілись. Це стільки факторів впливає, щоб ви якось зійшлися. Я аналізую мої кроки до Тані,
І як ми могли, коли воно таке, коли та любов така ніжна зразу, ви можете розсваритися отакого. Бо ти неправильно поняв, вона туди пішла, ти думаєш, вона мені намікає, що типу, нічого не буде. Ти себе заганяєш, ти себе закручуєш. Розумієш? Стільки факторів має попасти, щоб ти нарешті, ну, типу, якимось чудом Господнім ти це зробив. Тому я кажу, тут треба Божу допомогу. Все. Тобто все, що нам треба робити, це молитися, щоб Бог просто показав тобі, яка твоя людина, і він Не все. як построїть. Не все. Я не кажу, що все, що тобі треба робити, тільки молитися, сидіти Ні, вдома. я за це не говорю. Коли вона тобі перша напише, no, хлопці, будьте активні. І ви хочете женитися, і ви трокісти, I'm sorry. It's або те, або то. Якщо ви трокісти, ви в Клівенді один вікенд, you're a truck driver, you just one weekend in church, how are you going to get married? You're going to be successful and rich, but not married, okay? You have to choose. Like, програмуйте своє життя, ходіть на молодіжки, їздіть на конференції, спілкуйтеся з дівчатами. Реально напряжіться, щоб женитися. Це тяжка робота. Треба вирішити, що ти хочеш, зібратися силами і женитися. That's it. Бог тобі дає дуже багато різних знаків. По-перше, в тебе буде закоханість, тобто ти будеш тобі людина. Пацани, ви маєте шанс. Have a chance. Та в цьому і проблема. В цьому проблема. Закохуватись. Я вважаю, що закохуватись не можна. Емоції це саме більше такі наші противники, бо вони нас обманюють. Добре, друзі. Добре, давайте завершимо дискусію. Час пройшов. It's 9:47. Let's end with this, okay? Thank you for coming. Let's pray. Ми зараз будемо молитися. Окей. Да. Да. Дякую, що ти підказав. Питання в Крістіни, що як Бог тобі має це підказати, да? Або показати. Я вірю, що Бог, написано в Біблії, говорить до нас багато разів, багатьма способами. Так написано. Бог тобі говорить багато разів і багатьма способами. Якщо тобі прийшла пророк і сказала, о, ти женися на цій, для мене це були би сумніви. Бо це тільки один знак. Один знак, окей? А знаків має бути набагато більше. Тобто, по-перше, це взаємна, напевно, взаємна симпатія. Тобто, тобі вона подобається, ти йому подобаєшся. Потім... Ні, Бог тобі просто підказує, окей, в тебе є, в вас попадають цінності, це один з них. Тобі може приснитися сонце, може бути один з них. Є багато факторів, твої друзі, там, наприклад, тобі підказують, що це ця людина. Ти маєш це відчути. Я не знаю, Бог до кожного серця має свої ключі. От, наприклад, для мене, в мене було два сни. Один приснився моєму другові за моє життя, я його не прийняв. Потім мій один пастор сказав, ти не відкидай, бо це скоріше всього правда. І я їхав додому і молився, Господи, я вірю в Бога, який говорить багато разів і багатьма способами. Мені на цю ніч сниться сон, що я сиджу дуже високо в хмарах. Я відчуваю, що я дуже високо сиджу. Поряд мене сидить якась особистість. Я не знаю, це мій рідний батько або Бог-батько. Я це в сні відчуваю, і ми говоримо. Він мене знає досконало. Мені не треба говорити, він мене знає. Окей? І він мені завжди каже одну й ту саму фразу. Віталік, ти ж розумієш, що рано чи пізно тобі прийдеться стрибати. Я кажу, ні, я не буду, давай інший шлях. Цілу ніч одна й та сама фраза. Ти ж розумієш, що тобі прийдеться стрибати. Друзі, я настільки боявся одружитися, що мені одного разу приснився сон, що я одружився, я встав в поті. Мене збирали страхи. Я пам'ятаю, я прийшов до когось з друзів, кажу, Вова, я її не люблю. Я не знаю, наш я то зробив? А я вже був старший хлопець, в служінні, мене всі пхали. Аркадій Олеш пхають, на братвію женися, дияконом тобі не стати. Женися. Віталік, соберись, тебе скільки дівчат, казав мені Аркадій, Віталік, ну ти біблійну школу, 30 дівчат. Ти з 30 дівчатами дав ради, з одною не дасиш. Женись на кінець. Всі мене штовхали. Для мене це було страшно. Чому страшно? Тому що я вважаю, що женитися – це найскладніше рішення в житті. It's the most hard, it's the hardest question. Why? Коли ти вибираєш Бога, набагато легше.
Ти знаєш, що якщо ти не будеш вірний, Бог буде вірний. Ти знаєш, якщо ти натупиш, Бог тобі простить. В шлюбі ти не знаєш за себе, якщо ти адекватна людина, ти не впевнений, що ти будеш вірний. А як ти можеш це знати? Ти не знаєш. Я боявся, що я завтра її розлюблю. І що тоді? Я проснуся з чужою людиною. Що буде? Розумієш, це страшно. Окей, тепер я не впевнений, що вона мені буде вірна. Я не впевнений, що їй буде, що вона мені вірна. Це так було страшно. Мені в цьому сні було сказано, тобі прийдеться стрибати. Я за тебе рішення не зроблю. Я тобі покажу. І я в тому всьому доходжу до висновків. Мені треба признатися, що мені подобається Таня. Я мушу собі признатися. Я не хотів. Він не показав мені, що це вона іменно. Він просто мені підказав, що братанчик, тобі прийдеться стрибати без ризику, не ризикнувши, поки ти не признаєшся, поки ти не ризикнеш. Ну, слухайте, я спілкувався з дівчатами і ніколи їм нічого не казав. Я настільки пильно слідкував, що я їм кажу, що вони казали, ти задовбав. Ми спілкуємося з тобою вже півроку, ти ще мені нічого не сказав. Друзі, все, що я кажу, це дуже багато мого життя. От ти, типа, і не тримаєш, і не відпускаєш. Ну що з нами? Але окей, то це один знак. Другий знак, що мені вже подобалася Таня. Я це помічав. Я взяв десь, розказав своїм батькам, а мій батько каже, я тобі 4 роки це говорю. Я кажу, я перший раз чую. Так і було. Мені в сні прийшло усвідомлення, що я вранці, таке відчуття, що я вранці, і настав час. Я просипаюся, і мій сон такий, як я тільки що його прожив. Я як його зараз пам'ятаю, сьогодні. Розумієте? Це не ужасі, хоча я був дуже високо. Я не переляканий, він настільки теплий, він настільки застряг в моєму розумі. Я почав аналізувати, я взяв пісти молитву, я поїхав в парк молитися, щоб Бог, і я дійшов до того, що мені прийдеться їй признатися, бо я без ризику не буде. І то така дівчина, що ніяк не показала, що я їй подобаюсь. Хоча 4 роки я їй подобався. 4 роки я їй подобався, вона ні каплі не показувала це. Але без ризику не буде. Бог мені підказав. Було багато різних знаків, чому Бог мені підказав, як жити. Дивися, до кожного з вас Бог має свій підхід. Якась людина є для вас авторитетом. Може ви пророчество вірите. І Бог підбере для вас, друзі, як Бог вам покаже, ви поймете, що це Бог. Повірте, якщо Творець Вселеної, який створив тебе і мене, говорить до тебе зрозумілою мовою, повір, ти поймеш. І не забудеш цього. Це унікально, це особливо, ти знаєш, це Бог. І, друзі, моліться, щоб цей час прийшов 100% Бог. Ти його не перепутаєш нічим. Це зовсім іншої природи голоса, це зовсім іншої природи емоції. Ти знаєш, що це Він. Він не бійся. Представ собі, Бог говорить і стукає, що ж те моє творіння мене не чує. Ну, він знає, як тому творінню допомогти, щоб воно почуло. Тому, Христина, я реально тобі не допоможу. Тобі треба молитись про те, щоб Бог тобі твоєю мовою, як ти зрозумієш, можливо, на російській, можливо, на українській. Я знаю. Я не знаю, на якій мові, але Бог тобі скаже. І все. Тому це моє бажання. Давайте завершимо. Каріна. Окей. Так, давай, мікрофон. Я нічого не можу сказати, бо в мене немає відносин, і немає чоловіка, і не можу чого це говорити. Але я коли молюся, я кажу Богові, Боже, ти знаєш моє серце краще, ніж я знаю. Якщо я якийсь момент впустила, ти знаєш, чим я дихаю. Ти знаєш, що для мене цінно. І зараз заплачу. Не плач? Аж все. І до мене Бог проговорив. Exactly. Це було ясно. 100%. Бог говорить по-різному. Yeah. До мене підійшла людина, яку я не знаю. Але вона відповіла на мої питання, які я задала Богові. Про шлюб. І Бог сказав, як шукати цю людину. І я знаю, як знайти цю людину. Просто треба Богу довіряти. Насправді, люди часто путають. Вони думають, що якщо Бог їм скаже, це прийде зараз, ось так трапиться. Бог скаже, довіряйте мені, віддайте мені. Ти хочеш тримати в руках, але ти кажеш, Боже, я тобі віддаю контроль, але ти тримаєш це в руках. Ти не віддала Богу контроль. До мене Бог проговорив, тому я це знаю. Друзі, ми молимося вже тоді, коли нам сподобалася якась дівчина, і ми кажемо, Боже, чи вона? Я пам'ятаю, я їду раз в парк, вночі, 12 ночі. Я виїхав, мені вже сподобалася вона дівчина. Я їду, може, ти знаєш, я твій раб, я буду тобі служити.
Я вже служив в служінні, я знав, що я рано чи пізно стану колись пастором. Я знав, що для мене покликання – це велика річ. Мені важливо, на кому я одружусь, це буде визначати моє майбутнє. Я їду і молюсь. Боже, покажи, вона, не вона. І ровером їду. А я жив напроти Стейт-Роу парку. І їду ровером просто в парк. Переїжджаю дорогу, дивлюся. О! Моя дівчина, яка мені сподобалась. З пацанами. Чилає собі. Я на ровера і назад. І що ви думаєте, я послухав Бога? Я поліз все рівно. І це була проблема, я втратив свій час. Ця людина не була для мене, я Бога не послухав. Але я, друзі, перше мені сподобалося, а потім я питався Бога. І ми так зазвичай робимо. Треба молитися зараз. Боже, ти знаєш мене краще, ніж я. Дай мені якусь людину. Друзі, це надто важливо. You wanna be happy. You wanna be happy. I said, let's stand up, pray for each other. Alright? Alright. Дорогі Господи Ісусе, ми цього вечора мали гарний час, тому що Ти є нашим Богом, Ти зродив нас одну родину, ми є Твої люди, Ісусе. Ми даємо Тобі контроль над своїм життям, ми належимо Тобі, ми є Твоя власність, Ісусе. Ми часто люди дуже горді, ми часто такі самовласні, ми хочемо самі контролювати своїм життям. В дуже багато еріях нашого життя, Господь, ми вчимося. Я в першу чергу вчуся Тобі смирятися, я вчуся Тобі підкорятись. Є багато сфер в житті, які я Тобі ще не віддав контролю, Ісусе. Я це знаю, і я знаю, що Ти хочеш, щоб я відпустив. Щоб Ти управляв моїм життям. Коли ми раби Твої, і Ти, Господь, яких Ти полюбив любов'ю вічною, Ти знаєш нас досконало, Ісусе, я благословляю Тебе. Господь, Твоє лице тут, Ісусе, я хочу, щоб кожна людина, яка знаходиться на цьому місці, вони своїм бажанням виявили, що вони хочуть, щоб Ти, Господь, говорив до їхніх сердець. Вони сказали, я, Господи, тут, я хочу вийти заміж успішно, я хочу женитися успішно, я хочу залишатися Тобі вірною, Тобі вірним. Мені вже багато років, і я не бачу, на кому мені одружитися. Багато кому, так як і мені колись, 29 років, треба було Твоє чудо, Ісусе, тому що я би сам не женився. І Твоє чудо сталося, Ісусе, я прошу Тебе, щоб Ти багато життів тут, які на цьому місці, явив своє чудо, Господь, щоб Ти не давав їм наречених чи чоловіків, які вони заслужили, бо тому що я перший не заслужив хорошу жінку, я не заслужив цю жінку, яку Ти мені дав, але Ти, Господь, поступаєш з нами не по справедливості, а по своїй милості, Ісусе, я прошу Тебе, щоб Ти кожного, хто знаходиться на тому місці, благословив і дав їм, Господь, Твій шлюб, який Ти задумав, щоб їхній шлюб, їхня з чоловіком і дружиною, вони прославили Твоє ім'я тут на землі, збудували потужні сім'ї, які будуть відображати Тебе, Господа, сили. Ти є творець сім'ї. Я прошу, щоб Ти став головою сімей, які будуть тут утворюватися. Ми, Господь, віддаємо всю хвалу і честь Тобі, єдиному Богу, як Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь.